На Закарпатті прикордонники відділення Великий Бичків виявили трьох порушників, які намагалися незаконно потрапити до Румунії. Чоловіки, побачивши правоохоронців, поспішили подолати річку Тиса, яка зараз доволі повноводна. Українські прикордонники проінформували про втікачів своїх румунських колег та рятувальні служби. Як з'ясувалося, зі стрімкою течією річки опорався лише один порушник, який живим дістався до суміжної країни. Тіло його 30-річного супутника виявили біля румунського берега під час спільних пошукових заходів. Доля ще одного порушника кордону наразі невідома. Зауважимо, що лише в травні прикордонники Мукачівського загону затримали близько двох десятків військовозобов'язаних чоловіків, які намагалися незаконно перетнути кордон та уникнути мобілізації. Крім того, від початку повномасштабного російського вторгнення на ділянці загону зафіксовано 5 випадків загибелі чоловіків під час спроби нелегально потрапити за кордон на небезпечних річкових чи гірських ділянках.